перший рівень – це дійсно такий простий захист від вибухової хвилі, від уламків. І це в основному наповнені піском або бікбеги, або габіони, або інші якісь конструкції, такі прості, які захищають саме від непрямого влучання чи то ракети, чи то шахеда. Другий рівень – це захист від прямого влучання шахедів. І третій рівень – найбільш складний і найбільш такі масштабні конструкції – це захист комплексний від шахедів і ракет. В українських підземних сховищах зберігається 16 мільярдів кубометрів газу. Чи багато, чи мало цього? Безумовно, цього достатньо, щоб входити в цю зиму, цього достатньо, щоб впевнено рухатися вперед. Хотів би нагадати, що ми продовжуємо власне видобуток, пройти цю зиму з газом виключно власного видобутку. Ми не плануємо додатковий імпорт, ми маємо забезпечити себе газом українського видобутку.